Запорізькі школи закрили на карантин. Причиною став високий ступінь захворюваності на ГРВІ та грип. Спочатку припинили роботу ті школи, в яких на лікарняному знаходились 30% учнів. Але за останній тиждень ситуація різко погіршилась. Кількість хворих запоріжців зросла з 4 до 7,5 тисяч, 70% з яких – діти. Як наслідок, місцеві посадовці прийняли рішення закрити школи на карантин. Захворюваність на грип та ГРВІ станом на минулий тиждень не перевищувала епідпоріг на 7%. Але зважаючи на такий різкий підйом, велику кількість шкіл закритих у зв'язку з підйомом захворюваності, було прийнято рішення вжити карантинні заходи вже з завтрашнього дня. Карантин почнеться 7 лютого і буде тривати до особливого розпорядження. У цей час будуть закриті також позашкільні заклади. Це робиться для того, щоб зменшити контакт захворівших, перервати цей епідемічний ланцюжок з метою запобігти подальшому поширенню захворювання на ГРВІ та грип і в повному обсязі здійснити ті протиепідемічні заходи, які передбачені законодавством і галузевими наказами.